Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. 90 маршрутів сьогодні поновили роботу на Тернопільській автостанції номер 2. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, протягом дня водії мають виконати 220 рейсів до усіх районів, окрім Кременецького і Шумського, де карантин ще не послабили. На цю годину вже виконали 95 рейсів. Їздять автобуси з 5:30 ранку до 19:00 вечора. Наша автостанція обслуговує прилеглі до Тернополя райони. Це Збараж, Бережани, Підгайці, Теребовля, Козова, Підволочиськ, Іланівці. Кременецький і Шумський райони продовжують перебувати на карантині. Після чергового послаблення карантинних міроприємств запрацювали всі маршрути, які ми обслуговуємо. На даний час пасажирів дуже мало, набагато менше, навіть як було, наприклад, в п'ятницю. Пов'язано, напевне, з тим, що в першу чергу понеділок люди мало ще знають. Ну, напевне, і люди трошки наші за цей період збідніли. І немає таких дуже причин, чого їхати з села до міста. Також відсьогодні у Тернополі частково відновлять рух приміських електричок. Перша «Тернопіль-Заліщики» відправиться о 18:19, повідомила чергова з надання довідок залізничного вокзалу Тернопіль Надія Шевчук. За її словами, всього запустять 5 приміських електричок. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Тернополянин Олег Молінський прийшов дізнатися, коли буде приміська електричка до Волочиська. На Волочиськ електричка коли буде ходити? Часткове відновлення приміського сполучення до Підволочиська буде сьогодні о 20:35. А рано не буде? Ні, часткове відновлення, тільки вечірній рейс. Та я думаю, поїду хоч на дачу подивлюся, як там що. Казали з першого числа, прийшов, немає. Все росте, все треба робити, щось на дачі, на городі, на рядках, яблуні, груші і все решту, виногради. Треба обробляти, а так не можна поїхати. З 1 червня рух приміських потягів із залізничного вокзалу Тернопіль відновили частково, повідомила чергова з надання довідок Надія Шевчук. Зі станції Тернопіль 1 червня перший дизель поїзд відправиться о 18:19 до станції Заліщики, Тернопіль-Заліщики. Також з нашої станції ще є дизель поїзда до станції Іванівці, який відправиться о 20:45, до станції Підвисоке, Тернопіль-Підвисоке, який відправиться о 21:10. Дві електрички курсують, одна буде курсувати до станції Зборів, Тернопіль-Зборів, яка відправиться о 20:43, і Тернопіль-Підволочиськ відправиться о 20:35. Через станцію Тернопіль з 1 червня поїзди далекого сполучення ще поки не проходять через нашу станцію. Коли будуть, ми ще точної інформації не маємо. За словами Надії Шевчук, приміська каса відновить роботу сьогодні о 14 годині. А от залізнична каса, у якій можна придбати квитки на потяги далекого сполучення, працює з 27 травня. Тернополянин Микола Мадай запитує у касирки Оксани Свистун, коли буде потяг до Бердянська. На Бердянськ, що там буде на літо? Ви хочете звідки? З Тернополя. Тернополя немає на даний момент продажі невели. З Києва є. Тільки треба на Київ їхати, так? Ну, поки так. Ну, ще немає інформації про додаткові поїзди. Про додаткові. А, ясно. На пізніше може бути. Десь до кінця місяця, так? Так. Треба їхати до Києва, з Києва можна виїхати. Прямого нема на Мелітополь раніше. Ну, незручно, зовсім незручно. Якщо пасажир бажає купити квиточок, ми можемо продати тільки з Києва. З Києва введена продажа Запоріжжя, Константинівка, з Тернополя на даний момент на жоден поїзд нас продажі немає, жодного квиточка ми ще не продали. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. З 1 червня «Укрзалізниця» відновила рух приміських електричок у 10 областях, які прийняли рішення про послаблення карантину, одна із них – Тернопільська область.
Сьогодні у Тернополі поновили роботу 35 із 38 дитячих садків після понад двомісячної перерви. Три дошкільних заклади номер 13, 24 і 15 ремонтуватимуть до 15 червня, розповіла Суспільному начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. Перед поновленням роботи садків вихователі та няні пройшли обов'язкове тестування на COVID-19, а також медогляд. Як працюватимуть дошкільні заклади після карантину, Марія Котенко дізнавалась. Тернополянка Лілія Ратушняк о 8-й годині веде 5-річного Марка у тернопільський дитячий садок номер 22 на вулиці Богдана Лепкого. Мушу, бо нема виходу, я сама одинока мама, мені нема де лишитися. Батьками з вихователями все по вайбері були проінформовані. Довідка в нас є, все як має бути, ми здоровенькі, контактів не були. Перед входом у дитячий садок медичні довідки перевіряють, дезінфікують руки вихованцям та батькам, вимірюють температуру. Скринінг проводитимуть кілька разів на день. Все записують у бланки. Для цього облаштували три ранкові пункти медичного огляду. В дитячу групу батьків не пускають. Дітей зустрічає вихователька. По передньому опитуванню має бути 9 діток. Обов'язкові умови – це є маска, батьки приводять дітей у масці. Кожних 4 години ми обов'язково міряємо дітям температуру. Кожних 2 години помічник вихователя протирає дезасобами всі поверхні. Після того, як помічник вихователя протерла всі поверхні, провітрюємо обов'язково хвилин 15 наше приміщення. Якщо погода дозволяє, то ми після ранкового прийому поснідали, провели заняття і виходимо на вулицю. Це середня група номер 1. Перед сніданком вихованці миють руки. Відтепер користуватимуться тільки паперовими рушниками та рідким милом. Дистанція між дітьми у групі має бути 1,5 метри, розповідає вихователька Ольга Кучма. Вона показує, на якій відстані будуть діти спати. Ті ліжка, які постелені білизною, діти на них лягають спати, а ті, що покривалами, вони вільні. І таким чином ми зберігаємо дистанцію під час сну. Щодо ігрової зони, також старалися розбити ігрові зони так, щоб діти зберігали дистанцію між собою. Оскільки килимок заборонено, ми замінили їх на такі резинові килимки-пазли, які також знаходяться на дистанції. Щодо наших харчоблоку, також, як бачите, за кожною партою сидить одна дитина. За словами виховательки Ольги Кучми, в групах користуються тільки тими іграшками, які можна мити і дезінфікувати. М'які іграшки прибрали. У дитячому садку діє 13 груп. Сьогодні із 350 вихованців прийшли більше 100 дітей, каже завідувачка тернопільського дитячого садка номер 22. Не перевищуючи 10 дітей, то батьки нам пішли на зустріч з розумінням, тому що є можливість ще трошечки притримати дітей. Десь засоби, всі засоби індивідуального захисту управління освіти і науки міста Тернополя нам доставило. Ми маємо повністю, ми забезпечена кожна група, зокрема. Як розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк, дитячі садки Тернополя сьогодні відвідали 2115 дітей. Решту батьки приведуть за 2 тижні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 12 березня на позачерговому засіданні виконкому і комісії із надзвичайних ситуацій в Тернопільській міськраді прийняли рішення призупинити навчальний процес у школах обласного центру, а також відвідування садочків, розповіла Ольга Похиляк. І майже 78% жителів області, які хворіли на COVID-19, уже одужали. Це 912 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу в області виявили 7 нових випадків коронавірусної інфекції. Захворіли люди в Тернополі і Тернопільському районі. 7 випадків лабораторно підтверджених розподіляються за територіями таким чином. Місто Тернопіль – 6 випадків, в тому числі 5 медичних працівників в одному з закладів обласного підпорядкування. І в Тернопільському районі один випадок – це одна дитина. Інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч в Тернопільській області складає 112,8 випадки на 100 тисяч населення, при середньоукраїнському 54,3.
за територіями найбільш враженими за інтенсивними показниками залишаються Монастириський, Кременецький та Шумський райони. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1176 осіб, із них 1093 дорослі, 83 діти, каже епідеміолог. За добу працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 132 осіб. Від початку пандемії вони зробили 13 043 лабораторних дослідження. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей, повідомив Володимир Паничев. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17 годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.